7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Підготовка до ремонту моста у Станиці Луганській – головна тема засідання тристоронньої контактної групи, що відбулося напередодні у Мінську. За словами представника ОБСЄ Мартіна Сайдіка, сторони вже погодили наступні кроки щодо завершення розмінування та початку ремонтних робіт. Крім того, Сайдік наголосив, нинішній режим тиші – найбільш плідний з-поміж усіх, що діяли досі. По сравнению с другими перемирами, объявленными ранее, оно является самым действенным. Спустя 30 дней с начала перемирия среднее число нарушений режима прекращения огня остается значительно ниже по сравнению с этим показателем до его вступления в силу. Попри режим тиші, російські окупанти за минулу добу 4 рази обстрілювали наші позиції. Минулося без втрат. Під вогнем опинилися Новомихайлівка, Водяне та Старогнатівка. Ворог атакував із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Українські воїни перемир'я дотримують. На позиціях наших захисників у Донецькій області перебуває кореспондент Ігор Левинок. Докладніше про тамтешню ситуацію в його матеріалі. Утепляємося, готуємося до зими. Передова в районі Авдіївки. У період відносного затища наші бійці активно облаштовують та укріплюють позиції. Так, 80-ку, так. От, звісно, ще б накатик і 120-й вже наверняка. Адже не зі слів, українські солдати знають, яким калібром ворог може вдарити. До початку хлібного перемир'я сюди прилітали снаряди з гаубиць. Так, це готаційна арта. Або САУ, або що таке крупне. Бійці розповідають, від світання й до смеркання тут здебільшого панує тиша. Війна починається вночі, коли камери міжнародних спостерігачів не можуть зафіксувати порушення режиму тиші. Російські найманці дрібними групами підкрадаються до українських позицій. Роблять простріли, ми, звісно, відповідаємо. Як ми даємо відповідь, вони зразу уходять назад на свої позиції. Харків'янка Наталія цього року підписала контракт зі Збройними силами. Вперше в житті й одразу на 3 роки – максимальний термін. До армії жінка професійно займалася спортом – боротьбою. У військо пішла слідом за дочкою, яка зараз вчиться на офіцера. Наталія жартує, мовляв, разом із дочкою заснувала жіночу військову династію. Ну, це моє особисте бажання. Я осознанно йшла до цього. Хочеться зберегти цілісність своєї. Страни, території, як-то. Чимало бійців у підрозділі служать від початку бойових дій на Донбасі. Руслан – кадровий військовий. Росіянин по батьку. Закінчив Рязанське повітряно-десантне училище. Чудово знає саме, проти кого зараз йому доводиться воювати. Каже, дядька та брата в Росії посадили, бо ті відмовилися захищати руський мир на Донбасі. Йому 8, брату 4 роки дали. Вони 2 офіцери. В Росії, в Архангельську. Но они отказались выполнять приказ. Есть и на той стороне люди. Руслан не сомневается, Украина в этой войне обязательно переможе, адже справедливость на ее боці. С Донецкой области Игорь Левинок, Богдан Савруцкий, Антон Чиженко. Новини, телеканал Интер. Московський міський суд залишив під вартою ще 6 полонених українських моряків. Юрій Без'язичний, Юрій Будзила, Володимир Лісовий, Богдан Небелиця, Євген Семидоцький та Андрій Ейдер перебуватимуть у СІЗО до кінця жовтня. Засідання відбулося в закритому режимі. Нагадаю, раніше той самий суд лишив під вартою ще 7 захоплених. А 16 серпня апеляційний суд у Москві продовжив арешт 11 українським морякам. У травні Міжнародний трибунал ООН з морського права зобов'язав Росію негайно звільнити бранців і кораблі та повернути їх під контроль України. Росію виключили зі складу G8 після окупації українських Криму та Донбасу, і відтоді нічого не змінилося. Про це написав президент України Володимир Зеленський у своєму фейсбуці. За його словами, РФ знову зможе зайняти своє місце у порядку денному високої дипломатії лише тоді, коли поверне окупований Крим, припинить бойові дії на Донбасі та звільнить понад 100 політичних в'язнів українських моряків. Також Зеленський подякував країнам, що послідовно підтримують Україну у відстоюванні територіальної цілісності та суверенітету.
Берлін і Лондон не бачать підстав для повернення Росії до Великої Сімки. Так канцлерка Німеччини Ангела Меркель і британський прем'єр Борис Джонсон відповіли на пропозицію Дональда Трампа долучити Москву до G7 уже наступного року. Джонсон заявив, використання хімічної зброї на британській землі показало, що повернення Росії поки що не на часі. Меркель своєю чергою нагадала, що причиною виключення Росії 2014-го стала ситуація в Україні і вказала на необхідність реалізації мінських домовленостей. Замало зроблено для імплементації мінських угод. Якби прогресу цьому було досягнуто, ситуація склалася б інакше. Але з огляду на нинішній стан справ, немає підстав казати, що причини, наявні 2014 року, більше не актуальні. Зважаючи на події у Солсбері, на використання хімічної зброї на британській землі, на війну в Україні, на російські провокації в інших регіонах, мушу зазначити, я абсолютно згоден із канцлеркою Меркель у тому, що Росії зарано повертатися до G7. Це ще один приклад того, коли позиція Німеччини та Великої Британії збігаються. Нашої з вами допомоги потребує багатодітна родина переселенців з Луганщини. В одного з 5 дітей, 13-річного Ігоря, гострий лімфобластний лейкоз. Онкологія прогресує, на хіміотерапії організм реагує тяжко, тож єдиним порятунком може стати пересадження кісткового мозку. Для мами хлопця, яка виховує дітей сама, вартість операції захмарна – понад 100 тисяч євро. Про хворобу сина Анна дізналася випадково. У червні цього року Ігорові раптово стало зле. У нас перед цим просто кашель почався. Ми ж думали, це простил. А потім у нього почався просто отек лиця. Спочатку медики запідозрили в дитини алергію. Та коли після лікування набряк зник, а стан не покращився, Ігоря направили до обласної лікарні. Зробили нам КТ, комп'ютерну томографію. У нього виходить опухоль на всю грудну клітку. Серце закривається. У нас положили гематологію. Ігор має діагноз гострий Т-лімфобластний лейкоз з зраженням лімфатичних вузлів середостіння органів червоної порожнини. Дуже складний перебіг, висока група ризику. І дитина на даний момент вже в ремісії, але за даними кісткового мозку, але пухлинний процес середостіння зменшився лише на 50%. Перший етап лікування хіміотерапією довелося призупинити. Організм Ігоря виявився для цього заслабким. А тільки по його завершенні можна перейти до наступного блоку – високодозованої хімії, яку планують робити у столичному Охматдиті. Подальша доля, як буде розвиватися саме пухлинний процес, або буде він заходити в повний регрес, будемо досягати повної ремісії – на даний момент важко сказати, але наступним етапом після високодозованої хімії при тиклітинних лейкеміях – це пересадка стуброво клітинкового мозку. Грошей на трансплантацію у мами хлопчика немає, однак родина вірить в одужання дитини і будує плани на майбутнє. А що ти сама більше хочеш? Виздоровіти. А після виздоровіти о чому мечтаєш? Мечтаю нормально вивчитися і займатися спортом, і піти на цьому. Удома на Ігоря чекають три сестрички та молодший братик. Сім'я сподівається, що завдяки небайдужим їм вдасться вилікувати рідну людину та назавжди забути, що таке онкологія. Анастасія Старовойт, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. Допомогти Ігорові може кожен. Для його порятунку важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA у розділі «Ми допомагаємо». На Еверест без одноразового пластику. Таке обмеження Непал запроваджує на охочих підкорити найвищу вершину планети задля збереження її чистоти. Правило набуде чинності з 2020 року і діятиме для пластикових виробів товщиною менше 30 мікронів. Такі предмети заборонять до використання і продажу у муніципалітеті поруч із горою. Нагадаю, під час генерального прибирання схилів Евересту цієї весни зібрали 11 тонн сміття. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.